обережно. Грип. На Львівщині зросла кількість хворих на грипі. За минулий тиждень в області занедужило майже 11 тисяч осіб. У Львові за цей же період зареєстровано майже 3,5 тисячі хворих, але епідемії в регіоні наразі немає. Медики цього підсезону прогнозують відомий українцям грип Гонконг і новий штам вірусу з назвою Мічиган.